10-й фестиваль дитячої творчості «Яскрава країна» у рамках святкування Дня міста відбувся у Чернігові. Ювілейний захід зібрав близько 500 учасників. За результатами конкурсу дитячих духових оркестрів, які проходили на майданчику у сквері Богдана Хмельницького, авторитетне журі визначило переможців. Нагородити дипломом першого ступеня духовий оркестр Чернігівської музичної школи номер 1 імені Стефана Вільконського. Будь ласка. Нагорода народному аматорському духовому оркестру «Гармонія» село Ківшавата Київської області, лауреат першого ступеня «Яскрава симфонія Сіверщини». Ми дякуємо міському голові за підтримку взагалі нашого фестивалю. Відзнаки та подяки від організаторів отримали працівники управління культури Чернігівської міської ради Галина Петрова та Олександр Шевчук, а також засновник фестивалю, народний артист України, професор Інституту мистецтв Володимир Деркач. Гості села Ківшовата Київської області теж з відзнаками та пам'ятними сувенірами про Чернігів. Їхали ми дуже довго із Таращанщини, є такий край Таращанщини, село дуже маленьке таке, на границі Київської Черкаської області, Ківшовата, історичне таке селище, дуже гарне, дуже красиве. Але, заїжджаючи в Чернігів, ми були ошарашені тим, що ми побачили. Красота церкви, вашої першої церкви, що ми побачили. Люди, які гарні у вас. Боже, яка красота. А погода, яка сьогодні, якраз для того, щоб і нам порадіти за вас, і вам порадіти за нас. Дуже вітаю всіх жителів Чернігова з цим святом. Не зважаючи ні на що, ні на, вибачте, ні на корону, ні на що, ми тут, ми з вами і ви з нами. І хай буде єдина, ціла, вільна Україна. Я за це. Слава Україні! Завершився захід фотосесією. Його учасники, члени журі та організатори зробили фото на згадку про фестиваль та Чернігів.